Це історія про моїх друзів, моїх побратимів і про війну, яка всіх нас змінила. О! Кричать Аллах Акбар. Ніякої логіки. Враховуючи, що я вчився в Польщі. Логіка викладалась з професором. Я, конечно, не уверен, Лысый, что тебя хорошо слышно за всей этой стрелкотней, но история интересная, да. Я знав, що я хочу поїхати, що я маю там бути, я маю захищати свою державу. Тихенько в кімнаті складав сумку. І, мабуть, що мамі мені було тяжче сказати, ніж татові. Ми сидимо там, повечеряли, дивимося телевізор і кажу: мама, я вирішив, я їду. Куди їдеш? Кажу: ну в АТО. Мама на мене подивилася, видихнула і сказала, що в принципі вона розуміла, що я поїду, але не знала коли. І каже: а коли ти їдеш? Кажу: завтра зранку. Я займався народними танцями. Тобто це вже якась частина такого патріотичного виховання. Ми завжди їздили в поїздки, співали народних пісень. Я почав більше цікавитися історією, в тому числі історією своєї родини. І мій прадід був бійцем УПА. Мого дідуся вислали через це на Сибір. От ці всі фактори цього всього виховання мені якби не ставили ніяких сумнівів, що я можу не поїхати захищати свою батьківщину. Тобто це було як... мене багато хто теж тоді питав: а чого ти поїхав? Ну а як не поїхати? Тут є процес державотворення. У нас все життя ми виборювали українську незалежність в боях. Завжди так було. І як це я не буду виборювати в свій час? То мій прадід в свій час виборював. Я теж. Вітаємо вас в плацдармі на Інгульця. Я думаю, що більшість, хто їхав на війну, дуже часто якраз собі в голові десь уявляли цю всю сферу, начитавшись якихось книжок, ще чогось. Напевно, вона таки існує. Ця вся романтика, вона розбивається під час саме активних бойових дій, коли побратими гинуть, коли твої близькі друзі також поранені, і ти думаєш: все, ні, яка романтика, це все болото, кров і так далі і тому подібне. Але це в моменті ці думки. Не отъезжай, братан, не отъезжай. Чуєш мене? Алло, братан, сидиш? Да. Скажи щось на камеру. Чуєш мене? Дуже дякую нашим медикам, всій нашій 46-й бригаді за те, що вони дають можливість нам провести так гарно час. І я прям насолоджуюсь тими моментами. Що якщо на війні все сприймати дуже серйозно, то можна поїхати мозгами. Гумор має бути. Бо інакше ти це просто не вигребеш все. Все сприймати, як воно є, не прикрашати жартами і ще щось. Бо війна — це стрьомно, там нічого кльового немає. Неможливо без жартів. Друже, ти щось час від часу говори мені. Ти звідки? Хуйово, що тут ще сказати? Я знаю, що хуйово. Мінус нога. Знаєш, які ще протези пиздаті? Так? Знаєш, які зараз протези охуєнні роблять?
Міняйтесь, пацики, час від часу. Коли ти відходиш від цих станів, ти такий думаєш, ну все-таки є якийсь шарм на війні. Це, мабуть, тяжко пояснити людям, які там не були. Запригу до нас, запригу! Давай, давай. Я ні, в мене там ще роботи, братан. Наш, через Богород, Давай! Блядь, ти що, де такі ні? Що Лисе, скажи, це наскільки це складно з десантника повернутися в ІТ, де ти пропрацював типу меншу частину, ніж був десантником. Я би краще ще на штурм посадок пішов. Ти вже так говорив, коли ти був рицарем. Работай! Ваня, сам, отойди от порта! Отойди от порта, Пробуйте цього так взяти, убити, і він... Ай, не затопчись. Чулось, как будто с выхода вернулся. На війні, по факту, в тебе немає стільки обов'язків. Ну, типу, якщо в тебе на війні є робота, ти хоч не хочеш, ти її зробиш. Типу, в плані, там, як в мене бойового медика, є там робота, ти йдеш і робиш. От. А тут, коли в тебе є робота, і ти такий. І починаєш, але починаєш розуміти, що в тебе є куча обов'язків. Там. Чуєте, єдине в мене до вас питання, я хочу посваритись. Що? Чого не підготували якісь ночлежки? Та які ночлежки, якщо ми не знали, чи ми тут будемо лишатися? Ми думали до вас добирати. Ну, а зараз вечір стемніє і... Пацики, ви там окопи сильно не розфігачуєте? Да, Ми Таке тут якби... прохання. там будемо ночувати. Бо нас там 3 чоловіка, не ладно. Ну, у нас Нас тут теж якби багато. Його туди далі, бачиш на дорожку. Це його? Да, ти можеш розбирати. Та ну. Ну то я розумію, ну ми ж Яке стріл води на мене, блядь. Нічого, ми медики, якщо що. Мені кожен раз здається, я там та вже другий раз повертаюся з війни, і мені кожен раз здається, що одна з причин, чому тебе тягне знов на війну, це така вольність. В тебе немає ніяких там суперобов'язків там перед сім'єю, дитиною, дружиною, думати, як заплатити за оренду квартири, як тут типу, там, клієнту догодити, як це зробити. В моменті, коли ти сидиш в цивільному житті і працюєш, ти розумієш, що тобі хочеться вернутися туди, бо там простіше. Але коли ти їдеш туди, то через там місяць-два в тебе знову це все нервова система перевантажується, і такий думаєш, блядь, та ну нафіг, типу, все, хочу додому. І ти приїжджаєш додому і такий, а можна мені знов туди без всяких обов'язків? Блядь. Боя запрягнемо, туди більше туди ми будемо поранених звозити. ви звозите їх до Рині? Будемо вести сюди, тут будемо розбиратися. Добре.
Слухай, ти старіш, ти знаєш, я не впізнаю тебе. Ти знаєш, Раніше ти мог бігти. раніше я міг бігти і бігти і бігти. Та я би сказав, що це, напевно, не старість, а більше просто втрата форми через неробство. От. Головне займатися, бо як я вже казав, що в 15-му році, що в 23-му по поверненню з війни якийсь наступає цей момент, не знаю, чи це елемент ПТСР чи чогось іншого, але втрачається якась ця дисципліна, заставити себе щось робити. Хочеться валятися на ліжечку, їсти чіпсики, запивати це все колою. А в лікарні ще як лежав, то це взагалі Бог велів просто лежати на ліжку в палаті, жерти всякі вкусняхи, запивати це все колою. Ну от, в принципі, результат. Тепер вже не можу стільки бігати, але нічого, це все прийде. Як казала тренерка, мусиш перетерпіти. В тому полягає робота девопса, щоб така наклацати, щоб воно само замість тебе працювало. Перший місяць ти сидиш, думаєш, як це зробити, а потім ти робиш так пук-пук, і все працює. Або не працює. Ти тратиш тоді ще 2 місяці. Ну, мені здається, що повністю там, не знаю, бути щасливим завжди у всьому це нереально, бо ти живеш, то завжди якісь є маленькі проблеми, турботи, ще щось. Причому бути батьком насправді тяжко. Знаєш, вертаєшся з армії, там, де ти собі не належиш, і в тебе дитина, і ти собі теж знов не належиш. Я собі купив книжку по тайм-менеджменту і не маю часу її читати. Зараз скажу тобі все. А? Да, я сейчас вызываю ще, блядь, Все добре, не страшно. Серж, чуєш? Там все буде добре. Лисий, Да. затягуй. То мені здається, що в принципі з війни неможливо повернутися, напевно, що в будь-яких аспектах тебе війна буде переслідувати завжди. Але супутниками твого подальшого життя будуть точно побратими. Це найбільша знахідка, напевно, на війні. Реально потім находить дуже гарні місця. Напевно, одна з найкращих годин за останні дні.
Я одягнув футболку, ну не чисту, але плюс-мінус, яка валялася в бліндажі. Побрав шкарпетки. Це от водичка і трусики. Помився вологими серветками і вдягнув чисті труси. Це шик. Це найкраще поки що за ці всі дні, що були тут. А ще повернешся? Повернешся? Ну, тобі кави? Потім не будеш спати. Ти знаєш, напевно, бути на війні, коли ти доброволець, не так страшно, коли ти розумієш, що ти в армії і в тебе, типу, ну нема виходу. В тебе нема такого, що ти там втомився і такий, все. Типу, дякую, але наступний місяць я вдома. І, напевно, це відчуття типу безісходності, що ти типу, нікого не цікавить, хочеш не хочеш, вперед, а це, напевно, найбільше напрягає. Так, Ти можеш домовлятися з поліцією, ти можеш Ти знаєш, з поліцією можна домовитися. поранених, і не можеш домовитись з майже дворічною дитиною. Так, воно так працює. Ти можеш домовитися, напевно, будь-з ким, але якщо дитина приходить той момент, коли вона не приймає жодних переговорів, то ти безсилий, нічого не зробиш. Кого такая спать? Так и же, просто могу остановить попутку, добраться на ней куда-нибудь, а там добраться до кирпича. С кирпича на еще чем-то. А вызову Зойку, меня завезут. Як ти визовеш Зойку? По телефону. Прикинь, да? Ну, тяжко. Якщо говорити про саме повернення, то було доволі тяжким, враховуючи, що там досвід IT до повномасштабки в мене був невеликий. І повертатися було надзвичайно тяжко. То все закінчиться, я щось навіть уявлення не маю. Тому я сумніваюся, що нам дадуть спокій, і ми будемо жити в чудовому, прекрасному світі, там, де лев дружить з антилопою, умовно. От, тому якось так. Треба виходити звідси. Що таке? Та вже всі відступають. Земляк, я лисий, земляк! Факт, ти знаєш, на рахунок факту, земляк якось прийшов на позицію, і ми щось говорили, було багато в мене, як завжди, дурних ситуацій. І я йому казав, що типу, мій факт закінчується. Мені здається, що скоро там за трьохсочість чи там щось типу того. І земляк такий мені, типу, ні, типу, фартові люди. У них, типу, фарт не закінчується. Вони або фартові, або ні. От. І я ще такий думав, що от, да, земляк фартовий, бо це дійсно чувак, який не боявся, йшов завжди вперед. І в цей день він загинув. І я такий, він спростував свої слова, знаєш, типу. Просто нефартовим виявився він. Я думаю, слухай, просто фарт не безкінечний. Ти не можеш казино ставити на червоне, і на червоне, чорне зіро там. Мені просто здається, що війна – це великий рандом. Однозначно. Рандом, в якому завжди вбивають іншого, не тебе.
Та кожен виживши скаже. Ну так. Сергун, зможеш йти? Ні. Добре. Та ніхто тебе не буде виставляти. Дихай, дихай, дихай. По чуть-чуть помаленьку там стартанемо. Бери за цю, щоб ми рівномірно тягнемо. Сука. Перед дорогою зупиняємося, потім ривок. Сука, такий тяжкий. Начебто кльово, що вже в такий час, та які війни, ну, типу, летимо на Марс і колонізуємо Марс. Розвиток технологій, але всі забувають про те, що оце зло, воно не спить, а навпаки готується. І от чомусь західний світ цього не відстрілює, тупо не розуміє, що через оцю їхню слабкість, розм'яклість, вони оцього звіра, оцього орка на Сході, вони просто годують. От просто годують. Оці всі конфлікти, які починала Росія всюди. Просто західний світ закривав очі. Так провести якусь аналогію, якщо є в школі якийсь хуліган, який пішов і отпиздив якогось малого, і йому за це ніхто нічого не зробив, так він далі буде пиздити всіх, блядь. Всесвітні злочини проти людства, а всі на це закривають очі. А відгрібаємо ми. Ну, я б не хотів, щоб мої діти в майбутньому йшли на війну, як я. Але судячи з усього, все, танцюємо. Давай на синтезатор тебе. Співаємо разом.